Параграф 27 Китай та Японія в 16, 18 століттях. Особливості розвитку країн Сходу. Цивілізації Сходу, у періоді, що розглядається, вчені вирізняють три основні цивілізації Сходу: близько, східно-мусульманську, індійсько, індійсько-південно-азіатську та китайсько далекосхідну використовуються і інші назви. Вони багато в чому відрізняються, але мають і спільні риси. І це дає змогу стверджувати, що вони причетні до східної моделі розвитку суспільства. Усім їм притаманний феномен влади державної бюрократії, як над безпосередньо підпорядкованими їй сільськими громадами, так і над приватними власниками торговці, лихварі, ремісники. Державну структуру очолює правитель, влада якого дана йому від Бога та освячена релігією. Цей феномен визначав майже всі особливості цивілізації Сходу. Така держава не мала внутрішніх суперечностей, що зумовлювало її стабільність. Єдиною противагою держави власниці могла стати лише приватна власність, але вона повністю належала державі. Проникнення європейців на схід після великих географічних відкриттів і початок формування колоніальних імперій стали зовнішнім вторгненням приватної власності, яка руйнувала традиційні відносини. Проте, в період, який ми розглядаємо, європейці ще тільки шукали шляхи до проникнення на схід та його багатств. У всіх державах Сходу система господарювання була організована за такою схемою. Кожен, хто обробляв землю, мав гарантоване право та обов'язок працювати на ній та використовувати для ведення господарства всі необхідні ресурси воду, пасовище, ліс тощо. Водночас право володіти і розпоряджатися землею та її ресурсами було в руках відірваного від виробництва апарату влади. Визначаючи владу державного апарату, виробники громади селян сплачували в різні формі: відробіток, частина врожаю, надлишковий продукт. Цей своєрідний податок потім розподілявся для отримання владних структур. Отже, той, хто володів владою в державі, мав доступ до розподілу вироблених продуктів. Отримавши владу, він ставав їх власником, тому ми говоримо, що особливістю східної цивілізації була наявність влади власності. Могутність держави залежала від сили влади та ефективності роботи механізму держави, чиновників, а в кінцевому результаті від регулярності надходження податків. У свою чергу обсяг податків залежить від ефективності сільського господарства і продуктивності праці ремісників. Тут починав діяти зворотний механізм. Держава була зацікавлена у сприянні розвитку сільського господарства та ремесла. Негативною стороною описаної системи було перевищення межі реально можливої сплати податків. Тоді селяни піднімалися на боротьбу із метою відновити традиційну систему. Характерною особливістю східних цивілізацій було збереження сільської громади як основи суспільно-державної організації. До громади зазвичай входили жителі одного села. Кожна громада протягом століть користувалася певними землями, лісом, пасовищами тощо. Розміри ділянок кожної родини або члена громади через певний час змінювалися залежно від кількості родичів або працездатних. Це забезпечувало приблизно рівний матеріальний стан членів громади. Крім селян, до громади входили ремісники, які задовольняли потреби громади в ремісничих виробах. На їх утримання виділялася певна частина врожаю. На чолі громади стояв староста, якого обирали або призначали. Отже, сільська громада була тією основою східної цивілізації, яка робила її стабільною, консервативною і такою, що мала піддавалася зовнішнім впливам. Повний контроль держави над суспільним життям не виключав існування приватної власності, але, на відміну від Європи, вона відігравала другорядну роль. Їй було відведене чітке місце в державній структурі. Приватний власник обслуговував в основному зовнішню. І транзитну торгівлю. Він міг мати величезне майно, але його недоторканість і цілісність не були гарантованими. Будь коли правитель міг забрати його у власника. Єдиний спосіб захистити свою власність це здобуття посади в державній структурі влади. Якщо власник не належав до державного апарату, то він намагався вкласти свої багатства в землю, хоч вона і не приносила доходу, і теж не мала гарантій недоторканості, оскільки володіння землею було престижним. Потім усе залежало від того, як справно він сплачуватиме податки на землю, якою володіє. Зростання кількості власників землі та розмірів їхніх володінь були обмеженими через небезпеку порушення стабільності в державі. Селяни, які ставали орендарями, сплачували власнику землі значно більший податок ніж той, який вони платили. Безпосередньо державі, і коли власники переступали межу, що забезпечувала стабільність, держава обмежувала їхнє свавілля, віддаючи землю безпосередньо селянам. А в разі послаблення державної влади могутнє селянське повстання відновлювало колишній порядок. Відсутність внутрішнього ринку зумовлювала і відсутність товарного виробництва в маєтках власників в державах Сходу не виникало потреби у створенні плантацій. Міста сходу суттєво відрізнялися від європейських своїм існуванням. Вони завдячували правителям і торгівлі. Більшість міст були резиденціями правителів, релігійними центрами або розташовувалися на перетині торговельних шляхів. Обслуговування двору правителя великого чиновника потребувало значної кількості слуг ремісників торговців. Усі вони зазвичай селилися навколо його палацу. Ремісники, що обслуговували потреби правителя, виготовляли речі, якими прості люди майже не користувалися: прикраси, дорогий посуд, тканини, зброю тощо. За свою працю ремісники отримували продукти харчування, зібрані із селян у вигляді податків або гроші. У містах також розміщувалися будинки, склади, магазини купців. Їхні товари купували або вельможі, або іноземні купці. Саме через те, що виробництво і продаж товарів були зосереджені в містах, у європейців склалося враження про казкові багатства Сходу. Як і в Європі, суспільства Сходу поділялися на стани. Так, соціальні групи розрізнялися залежно від входження до певної ланки у структурі влади, форми діяльності, способу отримання засобів до існування, землероби, ремісники, чиновники, жерці, воїни. Такі соціальні групи були замкненими і спадковими. Суспільство також поділялося за юридичним статусом на повноправних, неповноправних та безправних рабів. На два згадані суспільні поділи накладався ще один система майнової нерівності. Кожна з перелічених вище соціальних верств станів мала своїх багатих і бідних. Багатство було притаманне лише повноправним. Отже, традиційні соціальні верстви, юридичний статус, майновий стан являли собою складну, заплутану соціальну структуру. Найбільш привілейованими на сході були стани причетні до державного управління. Величезну роль на сході відігравала релігія. Вона санкціонувала та освячувала політичну владу, сприяла обожнюванню правителя, робила суспільство єдиним цілим, сприяла формуванню національних рис характеру. Релігія освячувала консервативні традиції, скріплювала мов. Цемент, державний механізм і соціальну структуру, проте різні релігійні системи робили це по різному. Економічне і політичне становище Китаю у XVI столітті в Китаї панувала імператорська династія Мін. Китайська імперія охоплювала територію сучасних внутрішніх провінцій Китаю та частину Манчжурії. Залежними від імперії країнами були В'єтнам, Корея і Тибет. Вища влада належала імператору, який правив, спираючись на велику кількість чиновників. Усю територію було поділено на 15 великих адміністративних одиниць. Імператори династії Мін на початку свого правління провадили політику, спрямовану на зміцнення селянського господарства. У ті часи було значно вдосконалено знаряддя праці та сільськогосподарський інвентар. З одного поля стали збирати два врожаї навесні та восени. У землю почали вносити добрива. Великих успіхів досягла іригаційна техніка. Китайці прокладали водогони з бамбукових труб, влаштували водяні колеса, зводили дамби. Усі землі в імперії мін поділялися на державні та приватні. Переважна більшість державних земель передавалась у довічне користування селянам, які за це мусили сплачувати податки державі і виконувати повинності. Приватними землями володіли переважно великі земновласники. Найбільші землеволодіння в 16-17 століттях мали імператори, величезними були володіння імператорської родини, знаті чиновників, які отримували землю від імператорів. Із земель що перебували у приватному володінні, податки сплачували землевласники, які здавали землю дрібними ділянками в оренду селянам. В імперії мін було створено розгалужену податкову систему. Кожні 10 років складалися списки платників податків, які зберігались у відомстві фінансів. Селяни мусили виконувати повинності, працювали на будівництві міст, палаців, каналів. У Китаї було добре, розвинене ремісничне виробництво. Існували дрібні майстерні, де працював майстер зі своєю родиною та учнями. У великих державних майстернях використовувалася праця прикріплених до них ремісників у XVI столітті. Приватних мануфактур ставало більше, особливо у ткацькому виробництві. Їхніми власниками ставали багаті купці і ремісники, а дрібні ремісники або селяни, які не мали інших засобів до існування найманими робітниками. Відносини між імператором та підданими були традиційними відносинами господаря і рабів Проникнення європейців до Китаю. Перші спроби проникнути до Китаю європейці здійснили в XVI столітті. У першій половині XVI століття португальці намагалися силою заснувати свої поселення на китайському узбережжі. У 40-х роках XVI століття вони, підкупивши місцеву владу, заснували торговельну базу на північ від провінції Уандун. Відверта колонізаторська політика, яку. Провадили португальці, ігноруючи всі місцеві закони, змусили китайців до рішучих дій, і у 1549 році їх вигнали з Китаю. Португальці зуміли за великі хабарі місцевим чиновникам залишити за собою порт Макао у другій половині XVI століття. До Китаю стали проникати іспанські колонізатори. А наприкінці століття голландці. Інтерес до Китаю також проявляла Англія. Династія Мін на той час остаточно занепала і не могла зупинити озброєні ескадри. Силою зброї англійці змусили китайців дати дозвіл на право вести торгівлю через порт Гуанчжоу. Вторгнення в 16-17 століттях започаткували перетворення Китаю на країну залежно від європейських колонізаторів. Проте це, це сталося аж у 19 столітті. Селянська війна 17 століття. Повалення династії мін і початок правління династії Цин. У 20-х роках 17 століття внутрішнє та зовнішнє становище імперії Мін значно погіршилося. Усередині країни наростало безвладдя, викликане нескінченною боротьбою за владу. Покинута непризволяща армія розвалювалася, надмірні податки повністю зруйнували господарства селян. Наприкінці 20-х років 17-го століття у північно-західних районах Китаю почастішали стихійні лиха, посухи зміняли повені, влітку врожай нищила сарана. Доведені до довідчої селяни почали бунтувати. Зрештою, в північній частині провінції Шансі спалахнуло повстання. Його очолили Джан, Санчжун і Лі Цзічен. Китайський чиновник про становище в Китаї напередодні селянської війни. В окрузі Яньань протягом року не було дощів. У серпні-вересні народ у містах їв полин. У жовтні стали їсти кору з дерев. На кінець року всю кору було обдерто, почали їсти крейду. Через кілька днів розпухав живіт. Люди падали та були приречені на смерть. У всіх повітах за містом викопано великі ями, у кожній з яких ховають по декілька сотень осіб. Селянські загони почали об'єднуватися і в 1635 році постала могутня армія, яка почала громити урядові війська. У 1639-1641 роках розпочалося нове піднесення боротьби. Вплив і популярність лі дзічена зростали. У захоплених місцевостях землю роздавали селянам і звільняли їх від податків на три або п'ять років. Армія повстанців вирушила в похід на столицю імперії Пекін. 25 квітня 1644 року повстанці зайняли місто. Останній імператор династії заподіяв собі смерть. А Лі Цчен став імператором, скинувши династію мін і підкоривши північний Китай, повстанська армія, Лі ліцчені виявилася втягнутою в боротьбу проти маньчжурів. 200-тисячна армія лі Джечена зазнала поразки від величезного війська манджурів у червні 1644 року. Манджурська армія захопила Пекін. Ця подія вважається початком періоду правління манджурської династії Цин. Манджури, спираючись на чиновників, які перейшли до них на службу, поступово розширювали зону окупації, витісняючи повстанців на захід. А літ було схоплено і вбито. Повстанські загони продовжували боротьбу проти маньчжурів і припинили її лише 1683 року. На відміну від попередніх завойовників, манжури не розчинилися серед місцевого населення, а забезпечили собі відокремлене і привілейоване становище. Головною зовнішньою відмінністю манджурів була косичка, у яку вони заплітали своє волосся. Манжурам заборонялося вступати в шлюб з іншими народами Китаю за формою правління. Цинський Китай у 17-18 століттях був деспотією. На чолі держави стояв Богдихан, наділений необмеженою владою. Династія цин вела майже безперервні завойовницькі війни. Однак проникнення європейців у Китай і сусідні держави створювало передумови для підриву традиційних порядків, на яких трималася влада Богдиханів, особливо непокоїла китайських правителів воєнна перевага європейців і поширення християнства. Зрештою, в 1724 році з Китаю було вислано всіх католицьких місіонерів та зруйновано всі християнські храми близько трьохсот. У 1757 році китайці закрили всі свої порти для торгівлі з європейцями. Крім Гаунчжоу – Кантона, так була покладено початок майже столітній ізоляції Китаю, розвиток ремесел і науки в Китаї винаходи. 16-17 століття у Китаї були періодом значного розквіту культури. Високого рівня досягло ремесло. У часи імперії Мін розвивалися такі галузі, як виробництво шовку, порцеляни, паперу, ювелірна справа, виплавка металу, видобуток солі тощо. Для виробництва паперу використовувався водяний двигун. Здавна Китай славився своєю порцеляною. Майстерні з виготовлення порцелянових виробів були державними. Величезні прибутки від виробництва надходили до імператорської скарбниці. Цікаві винаходи було зроблено у морській справі. Для боротьби проти ворожих кораблів китайські майстри винайшли водолазний скафандр та найпростіші міни. У 16 столітті швидко розвивалася архітектура, будувалися нові і реставрувалися старі палаци. Було добудовано і частково відновлено велику китайську стіну, створено чимало мостів великої міцності. На будівництві використовувався такий винахід, як лебідка. Було вдосконалено водопідіймальне колесо для зрошування землі. Для плавлення металу широко використовувалися ковальські міхи. Технічні відкриття, розвиток мануфактур, подорожі до далеких країн стимулювали розвиток наукових знань. Для розвитку медицини велике значення мали праці вчених чжана, чжунцзина, против багатотомний трактат про дерева й рослини, лі, щищ Женя, де було вміщено описи лікувальних властивостей трав, дерев і мінералів. Китайські вчені почали вивчати наукові праці, що з'являлися у Західній Європі: латину, математику, перекладали китайською мовою математичні терміни. Наприкінці правління династії Мін у Китаї було видано кілька енциклопедій, що узагальнювали досвід і знання, накопичені в країні, набули розвитку і історичні науки. Тривало написання літопису Загальне дзеркало, що допомагає управлінню розпочати ще в XI столітті. У 16-17 століттях в Китаї видавались і праці з географії. Образа мистецтво Китаю до нашого часу збереглося чимало пам'яток архітектури 16-17 століття. Давню монументальність змінила вишуканість. Дахи будинків почали прикрашати орнаментами, кам'яними та дерев'яними скульптурами, з'явилися мармурові мости і різноманітні балюстради, поручні балконів галерей тощо. До найвідоміших архітектурних пам'яток династії Мін належить архітектурний ансамбль забороненого міста і храм неба в Пекіні. У живипасу XVI-XVII століття збереглися традиції, притаманні минулим часам, найвідоміші майстри тієї епохи Люй Цаї, Бянь, Вінь Ц Цзин. Надзвичайної майстерності досягли китайські майстри розпису порцеляни. Вони розробили технології багатокольорового розпису, завдяки чому кожен виріб став невеликим, але неповторним шедевром мистецтва. Швидко розвивалося мистецтво книжкової гравюри. Уперше у світі в Китаї за часів династії Мін стали виконувати кольорові гравюри по дереву. У 17 столітті китайська культура почала інтенсивно проникати до Європи. Японія в 16 столітті. Розвиток Японії із часу виникнення держави мав риси, які поєднували її з країнами Сходу і Заходу. Японія це країна. Яка свято дотримувалася традицій і в той самий час активно сприймала від інших усе те, що могло стати корисним? Тривалий час єдиним джерелом зовнішнього впливу для неї був Китай. Формально на чолі держави стояв імператор небесний володар. Із кінця дванадцятого століття імператори поступово втратили владу на користь Огона – великий полководець, який підкорює варварів. Спочатку сьогодні виконували воєнну і поліцейську функцію, а згодом перебрали на себе і управління державою, залишивши за імператорами лише роль верховного жерця японської релігії синто-синтоїзму, синтоїзм або синто шлях богів дуже давня язичницька релігія, яка передбачала вірування у добрих і злих духів, а також обряди, за допомогою яких японці намагалися умилостивити духів. На відміну від інших держав Сходу, земля здебільшого була у власності князів Дайме. Проте центральна влада неодноразово вдавалася до конфіскації земель тих князів, які ставали в опозицію до неї або своїм багатством викликали заздрість. На початку нового часу в Японії продовжував існувати суворий поділ суспільства на стани. Усе населення поділялося на чотири стани. Воїни, селяни, ремісники і купці, придворні священники, лікарі та вчені не входили до жодного зі станів. Також за межами станової системи були парі, недоторкані, які виконували найбруднішу роботу. У становій системі існувала чітка ієрархія. Вищий щабель посідали самураї, які разом із родинами становили близько 10% населення. Належність до цього стану передавалась у спадок, до нього входили воїни, князі-чиновники. Усі вони мали привілей носити два мечі та отримувати пайку рису відповідно до свого положення. У 17 столітті остаточно склався кодекс честі самурая бусідо, згідно з яким вони мали займатися воєнною справою і присвятити своє життя служінню господарю аж до готовності здійснити ритуальне самогубство. Наступна сходинку станової драбини посідали селяни. Вони мали годувати самураїв. Селяни не могли залишити своє господарство. Було чітко регламентовано, що вони мають їсти кашу з проса, ячменю або пшениці, іноді рибу. І що вдягати? Рис селяни вирощували лише для самураїв. Ремісники жили переважно в містах і обслуговували, як правило, потреби самураїв. Купці були на нижчому щаблі станової драбини. Ставлення до них у суспільстві було принизливим, їхнє життя, як і життя ремісників, було чітко регламентоване правилами. У 16-17 століттях становий устрій під впливом розвитку товарно грошових відносин і централізаторської політики держави почав поступово руйнуватися. Помітним стає майнове розшарування. На початку нового часу Україна після тривалого періоду боротьби остаточно розділилася на кілька сотень володінь князів. Кожен князь після зміцнення своєї влади намагався налагодити мирне життя. Це сприяло господарському піднесенню країни, розвитку міст і зовнішній торгівлі. Саме в цей час популярними серед японців стають соєвий соус, сир тофу а в житлах з'являється. Розсувні перегородки і стіни з дерев'яних рам, обтягнутих папером. Остаточно сформувалася культура чаювання, чайна церемонія. Живописець і каліграф Ханамі Коецо створив вишикану у своїй простоті чайну чашку, на якій відтінки кольору плавно змінювалися. Вона отримала назву Фудзісан за ім'ям священої гори японців. Ця чашка стала вершиною майстерності художника. Завдяки чайній церемонії японці навчилися бачити в малому нескінченне, а в простому прекрасне. Важливі зміни в Японії відбулися з появою на Далекому Сході європейців. Першими в 1543 році до Японських островів прибули португальці. Європейці привезли із собою не тільки нові товари, а й християнство. Також японці познайомилися з вогнепальною зброєю. Це мало далекосяжні наслідки для країни. Тоді правитель Невеликого князівства Ода Нобунага переозброїв свою армію. А завдяки новій тактиці і зброї він підкорив сусідні князівства, а згодом захопив і столицю Кіото. Усунувши Сьогуна від влади, він поступово об'єднав більшість країни. У своїх володіннях Нобунага провів низку реформ, упорядкував збір податків і грошовий обіг, запровадив єдину систему мір, будував дороги, заохочував розвиток, торгівлі, ремесел, боровся з розбійниками, підтримував християн. Однак проти правителя визріла змова серед воєначальників, які примусили його зробити ритуальне харакірі. Проте заколотники не втримали владу і справу. Нобунаги продовжив його соратник. Тіотомі хідей Хідейосі Хідей Осі завершив об'єднання країни. Імператор призначив його першим міністром. Було проведено перепис населення. Усіх самураїв узято на державну службу. Селян прикріплено до своїх господарств і заборонено мати будь-яку зброю, навіть серпи і коси. Скасовані цехові обмеження для ремісників і купців, почалося карбування золотих і срібних монет. Хідеосі підозріло ставився до європейців після того, як вони відмовилися допомогти йому у створенні флоту, він у 1587 році наказав усім європейцям і християнам залишити Україну протягом 20 днів. Усі, хто не підкорився, було страчено. У 1592 році Хідайосі розпочав війну за підкорення Кореї. Могутня армія швидко оволоділа Корейським півостровом і вступила в Сеул. Проте Корейський флот продовжив боротьбу. Корейці створили броньовані кораблі черепахи, які розгромили японський флот і перекрили сполучення з Японією. У результаті залишки японської армії відступили до узбережжя, де чинили опір до 1598 року. Цього року помер Хідеосі, і залишки армії повернулися на батьківщину. Сьоґонат Токугаве закриття країни. Смерть першого міністра спричинила спалах боротьби за владу між князями. Перемогу здобув соратник хідеосі і Яясо Токугава. У битві біля Секі Гахари він здобув блискучу перемогу і в 1603 році отримав титул сьогона. Ясу зумів перетворити цей титул на спадковий, і його наступники правили Японією понад 250 років. Сьогодні домігся зміцнення центральної влади, установив контроль над містами, копальнями, зовнішньою торгівлею, зосередивши у своїх руках до 25% доходів держави. Натомість він не ліквідував князівства, а створив систему контролю за їхніми правителями. Кожен правитель мав жити рік у новозбудованій столиці Едо тепер Токіо, стоючи таким чином заручником. Проте, коли князь виїздив зі столиці, то мав залишити в заручниках найближчого родича. І ясо оголосив буддизм державною релігією, і кожна родина була прописана до визначеного храму. Офіційною ідеологією проголошувалось конфуціанство. І Іясо завершив розправу християнами, а в 1639 році проголосив закриття Японії, так звана політика самоізоляції. Іноземці тільки голландці могли торгувати з країною лише через один порт під пильним контролем чиновників. Закриття країни та деспотичне правління сприяли господарському піднесенню, з'явилися перші мануфактури. Проте зворотним боком цього процесу було розорення селян і технічна відсталість країни. Ще одним здобутком Сьогуно стало поширення грамотності та друкарства. Поширення друкованих книжок сприяло піднесенню японської літератури, видатним представником якої став поет Мацуо Басьо, автор відомих трівіршів Хоку. 17 століття це час народження в Японії народного театру. Кабуки, пісні і танці, у якому всі ролі грають лише чоловіки. Певний час влада переслідувала театр. Самураям заборонялося відвідувати його вистави. У цей період з'являється японський ляльковий театр. Висновки. У ранній новий час цивілізації Сходу, на відміну від європейської, продовжували розвиватися у своєму традиційному рослі. У середині XVII століття у Китаї відбулася зміна династії в результаті селянської війни і навали манджурських племен. Культура Китаю розвивалась у межах тих традицій, що сформувалися за часи фіснування китайської цивілізації. Натомість у 16-17 століттях китайські митці виходили за межі традиційних канонів, їх почала цікавити людська особистість. На початку нового часу Японія була роздроблена на кілька сотень князівств. Влада імператора була формальною. У XVI столітті в країні стали помітними процеси централізації, які завершилися об'єднанням країни під деспотичною владою Сьогуна з роду Токугава.